Ветеран російсько-української війни, майор запасу Національної гвардії Олексій Гетьман в ефірі «Львів Медіа». Пане Олексій, мої вітання, слава Україні! Героям слава, доброго дня! Напевно, я все-таки з вами почну нашу розмову із заяв, які появилися в західній пресі, зокрема, The Economist пише про те, що Захід має прокинутись, інакше Путін переможе Україну. Уперше, відтоді, як Володимир Путін вторгся в Україну 24 лютого, 22-го, він виглядає так, ніби може перемогти, цитую я іноземне медіа. Пане Олексій, на вашу думку, чи справді зараз виглядає так, що у противника є всі шанси перемогти Україну? Ну, по великому рахунку, так. Ми ж бачимо, які ресурси виділяються Російській Федерації на війну, як він переводить свою економіку. Ну, Російська Федерація, Путін на військові рейки. І це означає, що вони будуть збільшувати кількість артилерійських снарядів, що головна вражаюча сила на цій війні. Кількість армат, ствольної артилерії в тому, в першу чергу, ракети, важка техніка. Це не означає, що вони можуть там дуже сильно це посилити, там можна навіть в цифрах це порахувати, але ну, ще не менше підтримувати на тому рівні, на якому зараз вони ведуть бойові дії, вони по великому рахунку здатні. До того ж, мобілізаційний ресурс Російської Федерації ну, набагато більше, ніж наш, просто завдяки великій кількості людей, які в них там громадян Російської Федерації. Тому для того, щоб, ну, знаєте, трошечки дивує, що про це почали писати медіа наших друзів в Європі та Сполучених Штатах, різні медіа, що через 2 роки війни стало зрозуміло, що ми самотужки з такою потужною країною, як Російська Федерація, з їхніми, яка давно вже зосереджується на військовій промисловості, що ми самотужки не можемо перемогти. Ну, знаєте, добре, що це хоч хтось почав розуміти, бо для того, щоб перемагати, знаєте, таке враження, що вони десь сплять, вони в якомусь іншому світі вимірі знаходяться. Ну, от є, вона не є велика таємниця, скільки в нас є сил та засобів, тобто скільки в нас людей, скільки у нас зброї, ну, всього іншого, скільки є Російська Федерація, яким чином нам перемагати? Ну, просте питання. За рахунок чого? Ну так, і зараз, якщо ми там проаналізуємо і попередні статті іноземних видань, то там йшлося про те, що в Україні провалений контрнаступ, що не досягли успіхів. Ну, але якщо ми пригадуємо статтю головнокомандувача Залужного на початку весняного цього великого контрнаступу, він дав чітко, скільки нам чого потрібно. І зараз, коли Зеленський говорить в інтерв'ю Associated Press, що так, контрнаступ не такий швидкий, як би хотілося, але це не тому, що ми не вміємо воювати, тому що нам не до кінця є чим, не вистачає озброєння. Ні, ну ми як ми вміємо воювати, ми давно це показали, коли ми зупиняли ледь не голими руками російську навалу на початку війни, і інша наша вдала праця, яку ми проводили. Ще раз, для того, ну таке враження, що люди в якомусь іншому світі перебувають, і всередині нашої країни в тому числі, для того, щоб перемагати у війні, перемагати ворога, треба мати чим його перемагати. Якщо навіть в нас менше людей, але в нас є багато сучасної зброї, високоточна зброя, ми можемо навіть меншою кількості людей завдавати ворогу ну, незворотних втрат. Якщо в нас цього нема, ну, знаєте, ну, нам вже передали там ракети Атакамс. Ну, тому все, зараз всіх переможемо. Ну, добре, передали пару десятків ракет. Часто пригадують за вже 30-річну війну «Буря в пустелі» проти Саддама Хусейна, там теж використовувалися ракети. І там за 30 днів, коли звільняли Кувейт від Саддама Хусейна, тільки «Томагавків» крилатих ракет було випущено 280. По площі, яка менше, ніж довжина нашого фронту. Тобто поменшує територію, тільки томагавків, тільки крилатих ракет, не кажучи про артилерійські обстріли, не кажучи про удари з літаків інших там іншими засобами враження, тільки крилатих ракет 280. Нам передали 20, ну чи там 30, ну ніхто точно не знаємо, але там були задіяні в тому числі бронетанкова техніка наших ну, сьогоднішніх друзів і тоді коаліції. Там було задіяно біля 4
тисяч танків «Абрамс» і біля 4 тисяч броньованих машин «Бредлі». Тобто майже 8 тисяч оцих одиниць різних танків «Абрамсів» і «Бредлі». Ви знаєте? Тисячі, да? Нам передали 31 танк. Це при тому, що армія Путіна зараз чисельна і по кількості техніки, вона приблизно така сама, як була армія Саддама Хусейна, тільки трішечки більше. І вона трішечки краще озброєна. 4 тисячі «Абрамс» і 31. Далі щось. Зараз будуть розмови, що нам передадуть літаки. І у нас чомусь всередині країни багато людей, якихось таких рожевих окулярах. О, будуть літаки, зараз ми їм покажемо. Там біля 2 тисяч літаків у Росії. Не дуже сучасних, але біля 2 тисяч. 10-15-20 літаків. Слухайте, мені здається, що, що жартуєте, шановні. Ті, хто вважає, що 20, навіть 30 літаків можуть на всій лінії, на всій війні зробити якусь суттєву перевагу, дати нам повну перемогу, повний контроль повітря і так далі. Тому ця допомога, яка нам надається нашим партнерам, дякуємо, що вона надходить, але її не вистачає для того, щоб робити якісь наступальні дії і знищувати ворога. Більше того, нам починається скорочуватися ця допомога, а росіяни починають збільшувати свої можливості завдяки, завдяки тому, що вони звертаються до своїх партнерів, для своїх союзників, це до Ірану, до Північної Кореї. І ті їм постачають відповідні снаряди, відповідні ракети, відповідні інші речі, які там необхідні для ведення бойових дій. Тому оця стаття, що ми можемо програти, та ми програємо на 100% при таких підходах. Що це за... Давайте знімати рожеві окуляри. Якщо нічого не змінити, то ми будемо послаблятися, нам будуть менше допомоги, росіяни будуть підсилюватися. Ну що, не очевидно, що буде далі? Тому дуже обережно, але так, щоб, може, не всі зрозуміли. Наприклад, командуючий північним угрупуванням, генерал Наєв сказав, що те, що роблять росіяни, то війна може поширитись на інші території. І всі так, да, може поширитись. Знаєте, дуже важко втриматись в межах нормативної лексики. Це він сказав простими словами, що поширювати це не на території Білорусі, не на територію Російської Федерації. Поширювати це на наша територія. Це означає, що у них буде можливості наступати далі. Отак він сказав. Тільки він сказав дуже обережно, але цього вистачило для того, щоб знову надягнути рожевочки, трошечки поширитися. Да поширюється, вони будуть під Києвом знову. Отак воно поширюється, щоб зрозуміло було. Давайте далі будемо мріяти про те, що зараз нам прийдуть літаки, чи ще дві ракети, чи півтора снаряди, і ми зараз з цим всім переможемо. Що генерал-лейтенант Наєв сказав, що те, що війна може вийти за межі півдня та сходу України, тобто конкретизував, що війна – це не лише південь та схід. І чи ми знову можемо говорити, ви сказали про... танки під Києвом, звісно. Це за межі. Я з вами не сперечаюсь, не з вами, а з тим, хто так каже. Давайте спросимо людей просто, що означає вийти за межі. Що люди розуміють, коли чують ці слова вийти за межі? Я, звісно, не знаю, що люди розуміють. Но в моєму розумінні це знову загроза повномасштабного наступу. Це означає, що загроза, беззаперечно. Бо це північним регіоном загроза, Сумом загроза, Рівно загроза, іншим. Це загроза те, що вони можуть просуватися далі. І тому, що вони до цього готуються. Слухайте, для чого вони переводять свою промисловість на військові рейки? Для чого? Щоб укласти мир з нами? Чи щоб припинити бойові дії? Хотіли б припинити, вони їх вже припинили, просто вивели війська і все. І далі б не розмовляли б про те, що вони нам винні за те, що вони наклили, і хто там військовий злочин, якого треба засуджувати. Вони наращують військово-промисловий комплекс. І в Європі продовжують, наші партнери продовжують, дамо, може трошечки, може не дамо. Я не хочу нікого лікати, не хочу якісь панічні настрої. Але на сьогоднішній день у нас це глухий кут, це паритет. Поки що росіяни не здатні просуватися кудись.
Так, нам важко просуватися, бо ну, нас менше, нас всього менше. Але завдяки нашій якості, наших збройних сил, росіяни теж, маючи чисельну перевагу в усьому, не можуть просуватися десь ну, на напрямках на якихось більш-менш серйозно просуватися. Тобто у нас, можна вважати, зараз є паритет між нашими можливостями і російськими можливостями. Ну, якщо наші можливості будуть зменшуватися, а вони починають зменшуватися, тому що, по-перше, ми несемо втрати і допомога нам зменшується, а російські можливості будуть збільшувати, ну що, ну, важко зрозуміти, що буде далі. Ну, ну, слухайте, ну це ж наче це має бути вочевидь для будь-якої людини. Але дуже подобається багатьом продовжувати носити рожеві окуляри і казати про те, що ну там от воюють, от ну все там буде добре. Зараз, от да-да-да, зараз передадуть F-16, ну тут одразу, от атакам всі леопарди, все буде добре. І, ну, слухайте, ситуація насправді ситуація критична, по великому рахунку, критична. Поки що в нас, ще раз повторюсь, у нас паритет. Але шальки терезів склоняються в бік переваги Російської Федерації, а не в наш бік. Якщо ми нічого терміново не будемо робити. Що ми можемо зробити? Ну, все погано, це дуже просто казати. По-перше, нам треба підсилувати мобілізаційні можливості. Нам на фронті не вистачає, фізично не вистачає людей. А ті, які там є, вони вже за межами людських можливостей. Дуже важко півроку, рік вести бойові дії без перерви. Людям не відпочити треба, не треба це слово використовувати. Їм треба просто привести себе до ладу. І фізично, і морально. Бо якщо людина рік, навіть півроку безперервно веде бойові дії, то він виснажується, і він не може вже так якісно, простіше кажучи, вести бойові дії. Може розпочатися помилки, може бути, ну це ж люди, ну спробуйте ви без перерви. Ще, ну, ладно. І по-друге, що нам треба? Нам треба продовжувати переконувати наших партнерів в тому, що забезпечення нас зброєю, це вже не про нашу безпеку, це вже про безпеку безпосередньо європейських країн. Я думаю, ну, нас тут мають дуже активно підтримувати ці країни, які є пряма загроза від Російської Федерації. Це Балтійські країни, це Польща, це Румунія, це, ну, в тому числі не наші сусіди, це Фінляндія, там дуже великі претензії і так далі. Тобто ці країни, які знаходяться неподалік територіально від Російської Федерації, вони розуміють, що Росія може просунутися далі, якщо ми зазнаємо поразки на полі бою. Тому нам вкрай потрібне це озброєння. Розповідати про те, що маячню, пробачте, про те, що треба, щоб наш військово-промисловий комплекс сам забезпечував нас в повному обсязі, це кажуть люди, які дуже далекі від якихось реалій і дуже погано розуміються на тому, що таке військово-промисловий комплекс, що така війна. Російський військово-промисловий комплекс, російський, на сьогодні не може впоратися самостійно з забезпеченням своєї армії. Тому він звертається за допомогою в Іран, за допомогою в Північну Корею. Російська Федерація, де дуже був непогано побудований військово-промисловий комплекс, цю війну не може забезпечити власними силами, вона звертається до Китаю, до Північної Кореї, до Ірану. А ми тидиць і зараз побудуємо такий комплекс, такий наш угрозопрофон, що він забезпечить, що і приторговувати будемо. Ну що це за межі? Ну як це? Ну як от можна в голові це вкладатись? Країна, яка більш потужна, не здатна впоратися самостійно, а країна, яка менш потужна, економічно і з військовим, чомусь вона здатна самостійно це зробити? Ні, не здатна. Але що з вами? Не факт, що всі європейські, вибачте, 10 секунд, я не впевнений, що навіть якщо всі європейські країни спрямують сили свого військово-промислового комплексу на підтримку нашої країни, будуть здатні суттєво переважити Російську Федерацію. Мені здається, що не всі розуміють, з ким ми маємо справу, наскільки це потужно з точки зору військових можливостей країни. Там просто вона мілітаризована, давно мілітаризована. Тому просто дуже дивно, що європейські країни не розуміють, якщо програє Україна, то програють і вони як союзники. Ну це вочевидь, але ви знаєте, ну,
Ну, не хочеться, не хочеться такі експерименти. Так, можливо, було б, після того, що не де, борони Боже, таке могло б статися, вони б потім казали, да, ми там помилилися, та ви зараз помиляєтесь, ви робите велику помилку. Але, знаєте, мені здається, що їм дуже не хочеться повірити для самих себе, що ця війна вже відбувається, вона це найпотужніша війна в Європі після Другої світової, їм не хочеться, і їм все нормально. Там от, і, ну, якось там щось там відбувається, ми передамо там трошечки зброю, трошечки грошей, ну, якось воно там налагодиться. Не налагодиться. Не налагодиться. Це війна, яка, якщо ми не переможемо в цій війні, так як це ми розуміємо, цю перемогу, то війна, це війна піде далі в Європу. Ну, не одразу, не в той самий час, але далі вона і піде. Не збирається Російська Федерація зупинятися тільки на Україні. А те, що вони розповідають, а пригадайте, що вони розповідали так, що не перед повномасштабним вторгненням, а під час повномасштабного вторгнення. Послухайте Пескова чи Лаврова. Ми не нападали на Україну. Ми взагалі тут от, за мір, за все, ми просто от тут, от так от. Ну, якщо послухати те, що вони говорять, то вони воюють не з Україною, а з НАТО. Руками України. Якщо б вони воювали з НАТО, я думаю, що їм було б там дуже швидко б все закінчилось. Бо у НАТО, а точніше Сполучених Штатів, є можливості, технічні можливості для того, щоб використати свою зброю, якщо вони захотіли б, то Росія була б переможена за дуже короткий термін. Це навіть, ну, були такі ж так звані штабні ігри і з використанням штучного інтелекту, де прораховувалися можливості Російська Федерація, можливості країн НАТО, в основному Сполучених Штатів, і видали результати по цим бойовим діям, що 6 годин і повністю буде зруйнований військово-промисловий комплекс Російської Федерації і, ну, на 70-80% російська армія. Це навіть без використання ядерної зброї. 6 годин і на Марсі. Ну, чому вони тягнуть, чому вони не підключаються до цієї війни? Ну, ладно, підключатись не хочуть, бояться про ядерну зброю російську, ну, там багато чого причин. Але зменшення постачання зброї, ну, просто питання. Ну, гаразд, можете взагалі припинити. Ви розумієте, чим це закінчиться? Ну, просте питання. Ну, от ми щось погане чи добре, якісь там оціночні судження. Ну, просте питання до наших друзів з Сполучених Штатів. Ну, давайте так, ви припиняєте постачання зброї, що буде далі? Питання. Ну, то самі скажіть, що буде партизанська далі? Партизанська війна, скоріш за все, якщо так можна сказати. Не буде зброї, не буде чим воювати. Ми зупинятися не будемо, але та партизанська війна, яка розпочнеться, це для тої самої Європи, це буде набагато гірше, ніж така війна, де є чітка межа, лінія фронту так звана. А партизанська війна – це буде очагова війна, яка буде проводитись, я думаю, що вона торкнеться Європа набагато швидше. Так, пане Олексію, давайте ще коротко уточнення стосовно Авдіївки, тому що дуже суперечлива інформація йде з цього напрямку. Скажіть, будь ласка, чи справді ворог до кінця року може взяти Авдіївку і Путін це назве своєю перемогою 2023? Так, да, Путін вже буде балотуватися вибори президента, хоча ми розуміємо, там ніяких виборів не буде. Ці вибори 15-17 березня наступного року, за 90 днів він має оголосити офіційно, що він буде балотуватися. Йому це треба зробити на тлі якихось перемог. Швидше за все це, ну не швидше, це вона брала містом перемоги саме Авдіївку. Чи зможуть вони захопити? Цілком можливо, тому що вони будуть кидати величезну кількість живої сили та техніки для того, щоб Путін мог красиво розповісти з виборцям, що який він молодець, як він все правильно зробив, і що вони там, ну, що вони перемагають на цій спеціальній військовій операції. Втрати росіян в середньодобово по всій лінії фронту під час штурму Бахмута, всі казали, що це дуже великі втрати, вони складали середньодобово 776 військовослужбовців на добу. Зараз ці втрати 931, тобто на 25% більше, а судячи з того, що ми бачимо по зведенням Генерального штабу, там за 1000 кожен день, я думаю, що ця середньодобова цифра, вона збільшиться, ну, приблизно біля 1000, то це буде вже 30-40% більше, ніж було при Бахмуті. Це величезні втрати, це батальйон, що не менше, щодня батальйони вони втрачають, але їм якось
І головне, щоб Путін мав красиво про це розповісти, що вони там досягли якихось перемог. Чи зможуть захопити? Ну, поки ми тримаємо оборону і відходити нам сенсу немає. Тому що ну, завдання будь-якої армії під час війни – це знищити армію ворога. І ми там це робимо дуже вправно. Коли буде вже реальна ймовірність оточення цього нашого гарнізону, який там знаходиться, і все буде ну, вже така велика ймовірність, не теоретична, а практична, то я впевнений, що буде дана команда на відхід, бо залишати там людей ніхто не збирається. Ми б'ємося не за... для росіян це політичне підґрунтя. А для нас такого нема, для нас це цілком військово, хоча ми теж розуміємо, що Авдіївка не має великого стратегічного сенсу по всій ділянці фронту від Куп'янська до Вугледара. Про це каже Інститут дослідження війни американський. І ми тримаємося не тому, що нам так захотілося, щоб ну, щось назвало Путіну чи ще якось, а тому, що ми просто там нищимо велику кількість ворога, і ми просто це будемо продовжувати діяти далі з мінімальними втратами з нашого боку. Як тільки ситуація почне змінюватися, наші втрати, борони Боже, збільшаться або зменшиться втрата ворога, тоді ми підійдемо, бо там тримати за цю Авдіївку сенсом. Ще раз, велику стратегічну сенсу. Не те, що, але не стратегічно, треба плутати. Пане Олексію, я дякую вам за те, що знайшли час з нами поспілкуватися. Нагадаю, ветеран російсько-української війни, майор запасу Національної гвардії України Олексій Гетьман був в ефірі «Львів Медіа». Пане Олексію, я дякую вам за аналіз.